Партнер програми «Ярмарок приправ». «Ярмарок приправ» – магія на вашій кухні. Партнер проєкту – торгова марка «Щедрик». Натуральні продукти для ваших кулінарних шедеврів. Програма виходить за підтримки торгової марки «Мінеральна вода Острозька». Привіт усім! Коротко про смачне. Сьогодні ми приготуємо для вас салат з йогуртом сацикі. Сацикі – це грецька страва. Як відомо, в Греції є все. А хіба у нас в Україні цього всього нема? Сьогодні нам треба огірочки. І це не грецькі огірочки, це наші українські. Нам потрібен, власне, йогурт, чесничок, зелень, перець, власне, ось і все. Ну, ми ще, оскільки це дуже легка страва, запропонуємо підсмажити трошки грінки і подати їх з фетою. Я сподіваюся, це буде пасувати до нашого сацикі. Що ми починаємо? Починаємо з огірочка. Огірочок для цього салату бажано очистити від шкірки, натерти його на досить крупну терочку і, відповідно, віджати сік. Треба пробувати огірочок, чи він не горчить. Беремо терочку і пускаємо на крупну терку наш огірок. Ось ми отримали огіркову масу. Вона зараз трошки пустить сік. Він нам в йогурті практично не потрібен. От я віджимаю його, кладу в посудину для перемішування. Отже, беремо зубчик чеснику, очищаємо. Для такої кількості огірочка зубчика буде достатньо. Практично це одна порція. Це прекрасний сніданок. На дрібну терочку ми запускаємо наш чесничок. Залишається нам укропчику підрізати і пропорційно петрушечки. Беремо ложечку і перемішуємо. Зараз для того, щоб настоялося, я беру суміш перців. Трошки його приперчую. Я пропоную піти на гриль, підсмажити наші гріночки, так до легкої такої скоріночки. І воно буде дуже гармонувати з цим салатиком. Ми зараз формуємо, на наші гріночки викладемо гарної фети. Тепер ми беремо наш салатик і готуємося додавати йогурту і солі. І набираємо йогурт. І в останній момент солимо. І викладаємо чисту тарілочку. Це для красоти, для наших глядачів. Так, прикрашаємо наш сацикі. Отже, я приготував для вас грецьку страву сацикі. Це салат з йогуртом і
До нього буде смакувати грінки-гриль з сиром фета. Самому приготувати і смачно попоїсти – це наше все. Смачного!